Пане Владиславе, вечір добрий, слава Україні. Героям слава. Добрий українським вечір. Героям велика слава, велика шана. Дуже приємно нам бачити вас зараз в ефірі Народного ток-шоу. Скажіть нам, як ви почуваєтесь, як ваші справи? От станом на зараз. Прекрасно. Ми ж знаходимося на території Києва. І оточені турботою, ми повернулися в велику сім'ю. Звичайно, що почуття наші як найкраще. Ми, знаєте, насправді в соцмережах зараз дуже гуляє інтерв'ю з вашою мамою, і хотілося б запитати, от повернення, ваша зустріч з нею, про ці емоції дуже б хотілося від вас почути, що відчували, що, можливо, переоцінили для себе. Ну, звичайно, що сім'я для кожного – це саме головне. І для українського націоналіста сім'я – це також саме головне, тому що нація – це є сім'я. І основою нації є наші сім'ї, наші мами, наші дружини, наші діти, наші батьки, наші рідні і близькі. Що перше вам мама сказала, коли вас обійняла? Вона нічого не сказала, вона плакала. От. Сказала, ну, звичайно, щоб сказала кожна мама, синок, сказала. От і все. І обняла, і заплакала. Ну, тут сам сльози ледь стримуєш, чесно. Тому, дійсно, ну, а що вона мала сказати, власне? Вона так довго цього чекала. Велика шана таким матерям за таких прекрасних синів, насправді. Ну і, пане Владиславе, маємо сказати, що ви щасливі в тому плані, що у вас, очевидно, дві сім'ї. Та одна тут, яка там боролась за вас, чекала, з нелегким серцем, очевидно, відпускала, але розуміючи, для чого ви це робите. Інша ваша сім'я – це ваші побратими, ті, з ким ви воювали, боронили, хто досі залишається в полоні.